Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! По заявкам тепличников, а также некоторых дачников, огородников, которые выращивают в отапливаемых теплицах огурцы, мы подготовили вот этот агрогороскоп посева семян огурцов на рассаду в марте 2023 года. Для теплых стран можно высаживать семена сразу в теплый грунт, у вас нет этих проблем. Расчеты делаем по киевскому времени. Первый такой хороший период будет при растущей луне в знаке Рак. Солнце будет находиться в рыбах. Сразу хочу предупредить, так как у меня были просьбы дать именно периоды хорошие для того, чтобы огурцы хранились снова же на продажу. У нас есть такие тепличники и заявка такая есть. Сразу же предупреждаю, вот этот период не подходит для того, чтобы огурцы хорошо хранились и долго. Это вот для себя собирать, закрывать. Вот это период посева в раке и солнце в рыбах. Два прекрасных и светящихся объекта, отвечающих за урожай на Земле. Луна и Солнце, они будут в знаках стихии воды. Смотрите, это можно использовать 1 марта с 6 часов утра до конца суток, 2 марта все 24 часа и 3 марта с 0 часов и до 11 часов 30 минут. Далее работает спящая луна, луна без курса. А вот эти два уже сейчас периода как раз подходят для того, чтобы выращивать для продажи огурцы. Это у нас растущая луна в знаке Телец и солнце в знаке Овен. Вот это будут такие хрустящие и долго сравнительно хранящиеся огурцы. Смотрите, 23 марта начинается этот период 22 часа 30 минут до конца суток, небольшой период, а зато 24 марта все 24 часа. 25 марта с 0 часов и до 16 часов дня. Затем у нас уже готовится луна к спячке. Еще есть один период хороший. Растущая луна в знаке Рак и солнце в знаке Овен. Тоже прекрасный получается зеленец. И используем для этого 28 марта с 15 часов и до 18 часов. Прошу обратить внимание, сначала запишем, я потом объясню. Итак, 28 марта с 15 часов до 18, то есть 3 часа можно использовать в этих сутках. 29 марта с 18 и до конца суток. Почему такой разрыв? А потому что 29 Луна переходит из первой во вторую фазу. Переход из первой во вторую фазу длится 24 часа. Это стрессовое время. И вот эта точка перехода будет в 5 часов 32 минуты утра. Поэтому минус 12 часов у нас забирается 28 марта часть времени и плюс 12 часов. Поэтому у нас вот такой период, когда можно будет 28 марта только 3 часа использовать, ну а 29 марта после 18 часов до конца суток. И 30 марта у нас тоже будет хороший период с 0 часов и до 13 часов. Далее уже подготовка Луны к тому, чтобы отдохнуть и перейти в другой знак. Вот такой у нас сегодня агрогороскоп, и он посвящен посеву семян огурцов в марте месяце 2023 года. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, до новых встреч на нашем канале в новых видео. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! По вашим проханням ми підготували агрогороскоп посіву насіння огірків на розсаду в березні 2023 року. Час київський. Починається у нас гарний період в знаці Рак, коли буде знаходиться зростаючий місяць в знаці Рак, а сонце в рибах. Хочу зразу же попередити, що цей час підходить для тих, хто не вирощує на продаж і щоб огірки довго не зберігалися, тому що у нас і місяць, і сонце знаходиться в знаці стихії води. Але дуже смачні, соковиті у нас виходять зеленці, тому можете використовувати, хто на дачі або біля будинку має теплицю,
то можна використовувати цей час. І він у нас починається прямо 1 березня, 6 години ранку і до кінця доби, 2 березня всі 24 години, 3 березня з 0 годин і до 11 години 30 хвилин, тому що далі вже йде підготовка до переходу в інший знак і відпочинок місяця. А тепер перейдемо ще до 2 періодів. Якраз оці 2 періоди підходять для того, щоб огірочки зберігалися. І можна буде деякий певний час їх зберігати і ввести на продажу. Це саме тепличники попросили зробити такий розклад. Тому дивимося на цей знак, на цей період, вірніше. Зростаючий місяць буде в знаці Телець, а сонце буде в знаці Овен. І це дуже гарний час для того, щоб огірочки були такі тверденькі, хрустящі і хрупкі такі. І цей час от у нас починається 23 березня з 22 години 30 хвилин і до кінця доби. 24 березня всі 24 години, 25 березня з 0 годин і до 16 години дня. Далі вже буде місяць готуватися до відпочинку, місяць без курсу. І перехід в інший знак. Дивіться, в нас ще один дуже гарний період. Здавалось би, зростаючий місяць в знаці Рак, але сонце буде в Овні, і теж ці енергії поєднуються, і дуже буде гарний врожай. Хрусткі огірочки будуть, і вони будуть трохи краще, довше зберігатися. Тому 28 березня можна починати, огірки буде сіяти з 15 години до 18 години, 29 березня з 18 години і до кінця доби. Зараз поясню, чому отакі відрізки 28 з 15 години тільки до 18, тобто 3 години, і 29 березня після 18 години. Це дуже важливо. А тому що 29-го буде перехід місяця з першої в другу фази. І цей перехід буде о 5 годині ранку 32 хвилини. А ми знаємо з вами, що цей перехід із фази в фазу, перша фаза в другу фазу і з третьої в четверту, це якраз у нас складає час 24 години. 24 години від моменту 5 годин 32 хвилини плюс-мінус 12 годин. Ото у нас від 28-го частково забирається час на оцей стресовий період переходу місяця. І 29-го на початку доби, і після 18-ї години, будь ласка, можна вже сіяти. І можна продовжити посів 30 березня з 0 годин до 13 години дня. Як бачите, далі там місяць без курсу, вже починає працювати енергія. І енергія переходу в інший знак. І це, до речі, дуже важливо витримати ці відрізки часу. Як бачите, у нас дуже гарний агрогороскоп на березень місяць для посіву огірків. Він досить такий великий і є де з чого вибрати, використовуємо цей час. І час нашого відео добігає кінця. Нам залишається повідомити, що відео підготовили Раїса Горяченко та Олександр Волік. Хай вам щастить, гарного врожаю огірочків. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові!